Починаємо ранковий випуск телевізійних новин Миколаївщини. В студії працює Ольга Бережна. Вітаю вас. Поліція вже озвучила перші офіційні версії самогубства Владислава Волошина, легендарного льотчика, який виконував обов'язки директора Миколаївського міжнародного аеропорту. І чи правда, що на підприємстві вже призначили нового керівника? Про це далі у відеоматеріалі. Самогубство Владислава Волошина викликало чимало обговорень в соціальних мережах та серед громадськості. Мовляв, колишнього очільника литовища ще не встигли поховати, а нового вже призначили. Кажуть, це заступник директора аеропорту Дмитро Денисенко. Та сам він пояснив, на даний час все відбувається в рамках законодавства. На даний момент, по всім законам, на момент, на той срок, которые действуют распоряжение от губернатора о назначении Владислава директором, исполняющим обязанности директора. Вот на этот же срок я, так в отсутствии директора, я имею право подписи и исполнять обязанности директора данного предприятия. Серед ймовірних причин самогубства Владислава Волошина правоохоронці виділяють 5 основних версій. Серед основних версій слідство розглядає самогубство, вчинене у стані сильного душевного хвилювання, вчинене через стосунки родинні, пов'язане із професійною діяльністю, із службою військовою, а також нещасний випадок. Що також викликає питання серед громадськості та журналістів. Выходит, что полиция спустя 3 дня, да, не собирается даже предполагать, что это доведено до самогубства. Хотя все это предполагают, полиция не предполагает. В поліції пояснюють, зараз триває слідство і проводяться експертизи. За результатами версії можуть переглянути. Якщо в ході проведення слідчих дій та експертиз будуть встановлені факти доведення до самогубства, буде можлива перекваліфікація подій на статтю 120 Кримінального кодексу України за доведення до самогубства. Також в столиці біля адміністрації президента України Петра Порошенка відбулася акція за участі декількох громадських організацій. Учасники заходу вимагали відставки очільника Миколаївської області Олексія Савченка. Пам'ять про загиблого героя-льотчика протестувальники запускали вже символічні паперові літаки. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. І як стало відомо, на цей час поліція все-таки прийняла до розгляду ще одну версію цій справі, а саме доведення до самогубства. Основна кваліфікація, вона залишилась, але сьогодні слідчим і слідчого управління Головного управління Національної поліції в Миколаївській області додатково внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань додаткову кваліфікацію по справі про загиблю Владислава Волошина за статтею 120 Кримінального кодексу України «Доведення до самогубства», аби ретельно перевірити всі ймовірні причини, які призвели до трагедії. Це означає, що буде розглядатися ще й така версія. Вони не люди, але вміють ходити, розмовляти, плакати і сміятися. Їх дім – театр. І це ляльки. В Міжнародний день лялькаря, який відзначали вчора, 21 березня, наші кореспонденти побували за лаштунками Миколаївського обласного академічного театру «Ляльок». Верхові, паркетні, ростові, маріонетки – це далеко не повний перелік назв і типів ляльок. Над їх створенням працюють художники-бутафори. У нас свої собственні папи Карла, їх вони у нас, їх у нас багато, навіть жінського роду є, мами Карла. Але по-справжньому вдихають життя у ляльок актори. Втім, самі артисти запевняють, їх підопічні зовсім не бездушні. Кожна кукла проживає свою життя в определенных обстоятельствах, і в зависимості від цих обстоятельств і ситуацій проявляє свій характер. Он бывает разный абсолютно. Одна и та же кукла может быть веселой, злой, может быть острой, может быть саркастичной, может быть доброй. Наразі готують декілька спектаклів. Багато хто вважає, що театр «Ляльок» – це заклад для дітей, але це не так. У репертуарі є вистави і для дорослих. Ми саме потрапили на репетицію постановки за мотивами книги Джованні Боккаччо «Декамерон». Я люблю тебя, Беатрич. Беатріче та Джованні – герої цього спектаклю. За сюжетом вони закохані. Акторка Ганна Олійник каже, успіх вистави залежить від того, чи вдасться домовитися з лялькою. Саме головне
подружиться с куклой и любить своего персонажа. Если ты влюблен в свою куклу, в своего персонажа, то у тебя все получится. Владислав Михайлюк працює у театрі трохи менше року. Артист каже, його амплуа – романтичні чоловіки. Свою ляльку називає справжнім чоловіком з півдня. Джованні, у нас герой – любовник, от, да. Італіянець такий страстний, десь около 20 років, от такий він молодий. От, ну, все, що не можна сказати, що він романтик. Декамерон не показували на сцені кілька років. Актори розповідають, справжні прихильники театру побачать різницю. Отличие есть, конечно. Там у нас был режиссер и продюсер в живом плане, а сейчас пришли более к символичным определению режиссера и продюсера. Поэтому, а что, как это проявляется, вот пускай посмотрят, увидят. Прем'єра спектаклю відбудеться 27 березня, але всі квитки вже розпродані. Володимир Степанов, Андрій Завородній, телевізійні новини Миколаївщини. І поки що це все. Наступний випуск вже о 8:00. Тож не перемикайтесь, залишайтесь на телеканалі Миколаїв.